Через затоплену опору в селі Грабів без електропостачання залишились також жителі сусідніх сіл Зоря, Рогачів та Бронники. Дві першої світло ще було, а потім знову стало десь, я знаю скільки годин, десь біля 10 чи пізніше. Ми подивилися, трошки кіно було, а зорі тут тихі подивилися, і знову немає. І вже там чую, дзвоню до своєї братихи, вона каже, їх теж нема світла, а їх теж було рано. Ми думали позвонити в електро, але ж ніхто трубки не бере. Погано, бо один не стає, я думала, стирати буду, немає води, де їх дійшов. Відновити електропостачання складно, розповідає начальник Рівненського РЕМ Юрій Власюк, адже опора знаходиться у ставку. Ми не можемо залучити наш персонал, щоб піднятися на опору. Можна було би і сплавний стрес, там, з лодки, якби пропонували нам все. Але для того, щоб піднятися на опору, нам треба приділити стан опори. Чи є вона не аварійною, не надломаною в воді. Там десь пів метра, два метри опора знаходиться в воді. І щоб не було нещасного випадку, ми такого не можемо допустити. Будемо шукати варіанти. Без вихідного підходження немає. А це село Хотин. Тут повалене дерево обірвало електролінію, що живить також села Метків, Рубче та Савичі. У Рівнеобленерго пояснюють, така ситуація склалась, бо ніхто на цій території не проводив санітарні рубки. Рівнеобленерго працює в цілодобовому режимі. Сьогодні до ліквідації наслідків негоди задіяно 19 бригад, 22 одиниці техніки. Ну, ми завжди готові до несприятливих погодних умов. Цієї ночі у нас в області спостерігався вітер, максимальний порив 22 метри за секунду. Власне, десь в деяких місцях могло бути і більше, і до 25 ми очікували. Це було пов'язано з тим, що центр циклона проходив прямо через територію нашої області цієї ночі. Зараз він вже змістився вниз, на південь десь уже він за Вінницею. Нестабільна погода на території Рівненщини протримається ще добу. Катерина Сюрук, Ігор Прокопчук, Микола Штемпель. Новини на Суспільному.